Рівень захворюваності на COVID-19 в Одеській області зріс на 25%. Регіон повертається до нещодавно послаблених карантинних обмежень. До обов'язкового носіння маски у місцях масового перебування людей додається декілька заборон та нові правила відвідування місць відпочинку. Забороняється відвідувати заклади освіти її здобувачам в групах понад 10 осіб. В громадському транспорті кількість пасажирів має відповідати кількості сидячих місць. За дотриманням правил будуть слідкувати представники Національної поліції та місцевої влади. Контролювати дотримання обмежень буде поліція. Там вже заявили, що штрафувати не поспішатимуть. У пріоритеті попередження. Роз'яснення особам, громадянам, фізичним особам, юридичним особам щодо їх обов'язків, що стосується забезпечення карантину. Ну, щодо прикладу, щодо курортної зони. Було декілька пляжів, зараз не буду дані давати. Тапчани стояли дуже близько один до одного. Зауваження зробили, провели бесіду відповідно з керівником цього підприємства приватного. Відповідно розставили. В області встановлено 8 карантинних постів. Усі вони у Болградському районі. Загалом до карантинних заходів поліція залучить майже 800 працівників. Їх підсилять ще 300 бійців Нацгвардії. Силовики будуть проводити рейди, перевірки та відпрацьовувати звернення про порушення обмежень.